Понад 610 мільйонів 310 тисяч гривень – обсяг реалізованої продукції підприємствами, а їх у місті – 1926. Середній розмір пенсії мукачівців – 2145 гривень, а середня зарплата у місті – 7290 гривень. Для порівняння, в області – 7130 гривень. З підсумків виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за перший квартал 2018 року стартувало чергове засідання виконкому Мукачівської міської ради. Будівельними організаціями міста за звітний період виконано будівельних робіт на суму 16 мільйонів 809 тисяч гривень. Транспортними автомобільними підприємствами міста за січень-березень 2018 року перевезено 175 тисяч 200 тонн вантажів. Пасажирським транспортом за цей період перевезено 1 мільйон 452 тисячі 500 пасажирів. 6314 мукачівців у першому кварталі отримали різні види соціальних допомог на суму майже 34 мільйони гривень. Дохідна частина міського бюджету за січень-березень 2018 року – понад 296 мільйонів гривень. У порівнянні з аналогічним періодом 2017 року видатки міського бюджету збільшилися на 44,1 мільйон гривень або в 1,2 рази. Члени виконкому проголосували за зарахування 486 дітей до дошкільних навчальних закладів міста. Разом з ними загалом вже їх 614 та 979 дітей до перших класів. Загалом школи Мукачева можуть розмістити 1140 першокласників, тобто резерв складає 161 місце. Варто нагадати, прийом заяв продовжено до 31 травня. ЗОШ номер 3, 4 та 16 наразі перевантажені, тож будуть вирішувати питання з батьками про переведення до закладів за місцем проживання. Розглянули і інші питання у справах дітей. Зокрема, про тимчасове влаштування дитини, яку 1 травня підкинули у вікно життя ОДЛ, оскільки вже з'явилася сім'я, яка виявила бажання її всиновити. Виділили і кошти для матеріальної допомоги. 12 мешканців Мукачева на загальну суму 302 тисячі гривень 660 гривень. Схему організації дорожнього руху у центрі міста по вулиці Івана Федорова затвердили відповідним рішенням. Так, графік роботи боларда, електромеханічного обмежувача руху до пішохідної зони у режимі «рух дозволено» буде з 6 до 10 години ранку та з 18 до 22 години ввечері. Загалом члени виконкому розглянули 21 питання порядку денного.